Прохід є, дороги немає. Заїхати до більше десятка будинків у житловому масиві селища Тучин нереально. Місцеві кажуть, декілька місяців тому у них згорів дотла хлів, бо вчасно не змогла під'їхати пожежна машина. От людина помре, то як робити? Ферма загороджена, там грати приїхати можна. І тут мосток поломаний, помер чоловік, брали на простінь на дорогу, на мостка. Ти що за робота? Приїхала пожарна, хлів горить, приїхала пожарна, час пожарна приїхала з гості. Час їхала, то я за два часа пішком приходив. Приїхала пожарна, поливає, шланги рвуться, як у дядька погано вуз був. Так само пожарна, шматами замотують, труби замотують. Люди розповідають, тут живуть як на острові. Раніше їздили через колишній радгосп, який тепер називається дослідним господарством Тучинське. Проте через нещасний випадок фермерів зобов'язали перегородити дорогу. Ферма тут правильно, що закривають, бо тут трактора, дітки наші ходять, ми вже не чуємо, можемо йти, а тут трактора, тут все, то тут треба, щоб була дорога. Ну як добираємося? От приїжджала скоро, мусили там одривати трошки. Де бачите, що тут робиться? Так добираємося. Виходів ситуації, переконують люди, є два. Перший – прокласти 1,5 кілометри дороги від дослідного господарства до будинків. Інший – зробити міст через річку. Голова Тучинської селищної ради Володимир Кирильчук підтримує другий варіант. Спочатку ми запланували, так як ви бачите, по цій вулиці. Ну тут ще старожили казали, що тут така, ну скажімо, по народному прірва. Якщо туди вложити, навіть побудувати дорогу, її тут дороги не буде. От. Ми з теперішнім керівництвом дослідного господарства, Андрій Олексійович Тітенко, він вирішив нам, ми скопірувалися з ним, він сказав, що допоможе транспортом. От. І через той місточок, де зараз там є пішохідний місточок, ми спланували будувати такий міст, де можна рухатися транспортом. У дослідному господарстві Тучинське готові відновити транспортне сполучення у селищі. Приїхати швидкій допомозі, скорій, не дай Бог, пожарній допомозі неможливо. Найсамий мій вихід – це дорога зробити мостик. Наше господарство взагалі людям допомагало завжди і завжди допоможе. Чи автокраном, чи тракторними послугами, любими услугами, які, наскільки ми зможемо допомогти, ми завжди не відкажемо, завжди допоможемо. Під час зустрічі з мешканцями проблемного житлового масиву селищний голова пообіцяв, міст почнуть будувати найближчим часом. Олександр Тус, Юрій Кобів, новини Рівного.